головка від John Deere, привезли головку з тою проблемою, що йшли газорозширювальний бачок. Що ми зробили? Ми головку перевірили на герметичність, вона оказалась ціла, шліфанули головку по плоскості, з неї зняли десятку. Це означає, що головка була перегріта і вона скручена, тому що коли ми шліфуємо головку, то є, у нас чисто всередині була яма. Це одна з причин, чому може бути газорозширювальний бачок. Далі, як вже прийшла головка, перевірка направляючих, їх там немає, там іде чугунна головка, не відлиті, вони були в допусках, шліфовка клапанів, притірка або подрізка соділи вже від ситуації. І зборка головки віддаємо клієнтові.